4 листопада в селі Завидово Мукачівської громади попрощалися із загиблим на війні з Росією захисником, старшим солдатом 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Іваном Копасом. В останню дорогу воїна провели навколішки в церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Ми сьогодні низько вклонюємося цим героям. Вони в дійсності герої для нас, тому що віддали найдорожче, що в них було, своє життя. Заради нашого спокійного життя, заради того, щоб ми могли вечором лягати спати і не думали, що на рано не встанемо, щоб спокійно провожали дітей в школу, зустрічали їх, провожали чоловіків на роботу і надіялися, що вони повернуться. Військовослужбовець впевнено йшов у бій, адже знав, що захищав своє. Полеглий герой мужньо захищав батьківщину та український народ від ворога. Загинув 24 квітня 2023 року. Не осознаємо ту любов, якою Господь наділив їх заради всіх нас. Пройде час і будуть різні воспоминання про тих чи інших полеглих солдат, воїнів, але завжди в глибині душі залишиться пам'ять, що вони віддали найдорожче, що в них було життя своє заради України, заради нашої свободи, заради всіх нас. Іван Копас був хоробрим та відданим сином своєї батьківщини. Чоловік мужньо захищав суверенітет та кордони України. Сьогодні він прощається від своєї сестри, плем'яника, похресника, прощається з усіма рідними, братами і двоюродним братом, його сім'єю, двоюродною сестрою, її сім'єю. Попрощатись із захисником прийшли рідні, близькі, побратими та всі небайдужі. Важко знайти слова втіхи, неможливо заспокоїти біль та гіркоту втрати. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Пам'ять про героїчні вчинки Івана Копаса житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.